А п'ятки при цьому відходять? Не можна відірвати. Так, дуже багато асани. Розмовляю. Просто. Підіймаємо руки, тягнемось до неба і виходимо на носочки. Нам з тобою просто не можна ні на жодні тренування, бо ми постійно ля-ля-ля-ля. І не слухаємо пана тренера. І то дуже важливо відчувати те, що коїться в тілі. Наприклад, треба Я також падаю. Нахилятись паралельно підлозі. І тут я вас поправлю, щоб усі люди розуміли, що тут дуже важливо тримати спину, щоб це, не було горба. Я не можу, вибачте. Нічого. Головне голову трохи підтягнути і ось так тримати. Я розумію, що складно, але це важливо. У мене тут навантаження додаткове. Зараз ми виходимо у позицію... А це вправа, вона що дає? Це проробка наших стегон. Давайте виходимо вже, як ви там сказали. Виходимо у вершника. Стегна паралельно підлозі. Сказав на свою голову. Нижче. Нижче. Вон також, нижче. Нижче. І тримаємо спину рівно. Зараз я відчуваю ікри. Це спеціальні вправи, щоб ми б з тобою не говорили. Напевно, тому що говорити насправді так непросто. В пахову ділянку, ось так. А що у вас стрибує? Я за вами хочу понаблюдати. Робимо ось такий опір. Першого шоу. Опір? Опір руками в пахову ділянку, начебто ми алмазу так приклали. Не в коліно, пахова ділянка. Алмаз. Пальці. Так. Алмаз. І дивіться, присіли. Діамант. Штовхаємо руками, витягуємо спину. Ага. І руки рівні, так? Так, ви відштовхуєте. І потрохи вирівнюєте ноги. О, тут має стати легше, Сашко. Та вже ж, це дуже класне витяжіння. Присядьте більше, щоб ви відчули, як у вас руки відштовхують і витягують всю спину. Ага. Які м'язи у нас так пропрацьовуються, якщо це зробити? Це звичайне витяжіння. Ага. А ту, коли ми... Ні, насправді так. Дуже одразу спину, відчуваєш м'язи, так, відчуваєш, і спина, так. І стегна, і сідниці, прям все напружилось.